для створення приватного мисливського господарства. Як ви вважаєте? Це питання до коридору. Шановні друзі, я приймав участь у вивченні даного питання. Виїжджав в сільську раду Журавичі, виїжджав в сільську раду Сильно. Значить, абсурд. Представники Держлісгоспу Цуманського во главі з представником управління лісового господарства переконували жителів сіл Журавичі і Сильно про те, що державне мисливське господарство Звірівське відмовляється від 13 тисяч гектарів найкращих мисливських угідь в користь приватного мисливського господарства. І просили, щоб люди погодилися з такою перезатвердженням угідь. Люди вже на селі зрозуміли ситуацію і не треба було особливо роз'яснювати її. Вони просто не проголосували. Не рішили так. Значить, це ще одна якась лазейка. Причому частина з цих площ входить в національний природний парк, де не може бути приватних інтересів, де повинні бути державні інтереси, які повинні домінувати. Отака ситуація. Так що, ну не знаю, чи зупинився цей процес, чи він продовжується далі, але є вже створене мисливське приватне господарство, є там директор, зареєстроване в законі, треба тільки ще мисливське угіддя. А яке? Чи є це приватне господарство? Є приватна підставна особа, я не знаю, хто за тим стоїть, але була людина, яка казала, я виконавчий директор. І це має бути створене на території цього ж... Так, і влада там охотиться. значить, передає вже, згідно передати 13 тисяч, в них всього, я не пам'ятаю, 24 чи щось там таке. 24 всього в Звірівському площі мисливських угідь, 13 приватних. З вашого виступу я зрозумів, що цього приватного мисливського господарства не буде. Так? Що хочуть вилучити? Приватне мисливське господарство. І 11 тисяч гектарів хочуть. На сьогоднішній день закон дозволяє, вам казав попередній чоловік, будь-яке ведення, чи верніше будь-які форми ведення мисливського господарства. Це не мої... Це не вирішують не ці збори, чи воно буде, і не вирішує його я. Є спеціальна процедура, сьогодні його немає. Все. Сьогодні його немає, але єдине, що я вам можу сказати, що ці ліси... Юридично затверджено є. Є юридична особа, але немає ще сьогодні Створена права організація, користування. немає, що має право Ми хочемо користування. просто вашу думку, як от Закон не забороняється. чи є доцільність переводити так, з державного в приватне користування мисливським господарством? І хто давав погодження? От чи є доцільність створення приватних мисливських господарств на території державного? Доцільність є завжди. На сьогоднішній день є спеціальний указ президента про приватне державне партнерство. То є Читайте. бажання, і в мене є бажання.